Теж і стосується енергетики. Наші західні партнери привітали реформу енергетики, в тому числі і прийняття закону України про ринок газу. Тому, пане міністр, хочу ще раз до вас звернутися з приводу того, що державні газорозподільчі мережі, які зараз незаконно користуються приватні компанії Фірташа-Льовочкіна, повинні платити за це гроші, так як це передбачено законом. Тому я прошу підготувати відповідний акт Кабінету міністрів України, щоб навести порядок в цьому секторі.